Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відключення боржників від теплопостачання у Дніпрі, хід опалювального сезону та підготовку до надзвичайних ситуацій. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії помічниця комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міськради Анастасія Сухіна. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анастасію, чи почали вже відключати боржників у Дніпрі і скільки таких відключень можливо? Станом на зараз ми ведемо активну роз'яснювальну роботу, тобто ще ми нікого не відключали за борги після скасування мораторію. Тобто, зараз ми розвішуємо об'яви на дошках оголошень, працюємо з головами управління, повідомляємо про те, що скасовано мораторій, що можуть бути такі негативні наслідки для того, щоб голови правління, там, ОСББ, кооперативів доносили це до своїх мешканців, що може за несплату тепер можна призупиняти послугу теплопостачання. Тобто ми маємо право ініціювати ці заходи. А скільки взагалі у нас у Дніпрі є боржників, скільком загрожує це відключення? Дивіться, станом на сьогодні катастрофічна сума заборгованості по місту. Тобто це 1,5 мільярда, і зараз ми побачимо, ця сума збільшиться, оскільки будуть вже нарахування січня. От на цьому тижні з'являться нарахування січня. Відповідно, ця сума вже перевалить там, за мільярд, там, 600 мільйонів, а то й 700 мільйонів. Ну це я зараз кажу приблизні цифри. Це сотні будинків по нашому місту. Тобто така велика сума. Велика сума, і дійсно як-то люди нехтують і не хочуть звертатися, якось, знаєте. Бо минулого року відключень ще не було. Ні, там ще діяв мораторій, тобто його тільки не скасували. І це стосується всіх житлово-комунальних послуг, тобто і водопостачання, і електропостачання, і теплопостачання. А от серед причин несплати боргу, адже сума така немаленька, от що абоненти називають причиною, які ви окремлюєте причини? Дивіться, деякі, наприклад, не розуміють, якщо вони виїхали за кордон, вони вважають, що вони тоді можуть і не сплачувати, оскільки вони фактично не знаходяться в квартирі. Але послуга та все одно надається, знаходиться людина в квартирі чи не знаходиться, послуга надається. Тому люди вже з-за кордону, зараз маємо таку практику, вони до нас звертаються, безумовно, не фізично, але є електронна пошта підприємства, є Facebook-сторінка підприємства, вони звертаються, кажуть, я там зараз знаходжуся там, спочатку повномасштабного вторгнення там, в іншій країні, і мені сусіди передали, що там розвісили об'яви, є моє повідомлення, да, є повідомлення про вже там накопичену заборгованість, що мені робити. Також ми розсилаємо по адресу, тобто люди вже отримують претензії, це така свого роду досудова вимога. Тобто ми вже кажемо людині, що якщо ви не звернетеся, не будете укладати договір про реструктуризацію заборгованості або не будете сплачувати її, якщо є така, наприклад, можливість, то ми маємо право звертатися за захистом своїх прав вже до суду, тобто і вимагати в примусовому порядку цю заборгованість доведеться сплачувати. Але тут треба враховувати, що окрім суми основної заборгованості, будуть нараховуватися також інфляційні витрати, там, штрафи, пені, ну, тобто свого роду штрафні санкції. І ця заборгованість, ну я зараз також приблизно скажу, якщо там 13 тисяч заборгованість, то доведеться сплатити, там, наприклад, близько 17 тисяч гривень. Тобто сума буде якби збільшена. Також ми розуміємо, що якщо людина, наприклад, знаходиться там за кордоном, і вона фактично не може принести необхідні документи для того, щоб укласти договір реструктуризації, ми йдемо на зустріч. Достатньо написати, наприклад, гарантійний лист, тобто такі зобов'язання, що я там гарантую, що сума боргу плюс поточні нарахування будуть сплачені протягом і вказується якогось терміну. Там, да, якогось терміну. Тобто тут же ж головне, знаєте, звернутися. Ми йдемо на зустріч, ми знайдемо найоптимальніший варіант там, під кожного нашого абонента. Просто треба не боятися звертатися. Так, зрозуміло. А що є передумовою взагалі для відключення? Це лише несплата постачання чи ще якісь є фактори, на які зважаються під час відключення? Дивіться, це така злісна несплата за послуги теплопостачання. Тобто ми попереджаємо, як я вже сказала, там оголошення, об'яви, розсилаємо повідомлення по адресу. Ми розуміємо, що якщо людина ігнорує, тоді це вже не одна людина. Тобто це цілий, наприклад, там під'їзд, да, ігнорує це. Це вже буде передумовами для відключення. Але все-таки ми ще маємо надію, оскільки після скасування мораторію люди якось трошечки оживилися, почали задавати питання,
для того, щоб врегулювати все в, ну, знаєте, без негативних наслідків, скажімо так, мирним шляхом. А от ви кажете, злісна несплата, це від якоїсь певної суми вже йде на визначення таке злісна несплата? Дивіться, ми маємо право звертатися до суду за захистом своїх прав, якщо є накопичена заборгованість протягом навіть 3 місяців. Тобто, наприклад, якщо людина сплатила там 50 гривень, ну я умовно зараз кажу, 3 місяці поспіль по 50 гривень, але вже є накопичена більше 3 місяців, ми можемо звертатися вже до суду. Але зазвичай, все-таки, перш ніж подати позов, ми декілька разів пояснюємо і намагаємось вийти на якийсь там, знаєте, зв'язок. Просимо дати зворотній зв'язок цього абонента. Коли вже можливе відключення перших абонентів-боржників, коли на які терміни це відкладається і як саме буде відбуватися цей процес відключення? Дивіться, у нас немає технічної можливості відключати кожну окремо кожну квартиру. Тобто технічна можливість стосовно відключення може бути або під'їзд, або весь будинок. Це індивідуально треба дивитися, ну, індивідуально в кожному будинку якби треба дивитися. Коли це буде відбуватися, чесно, я сподіваюся, все-таки, що люди почують нас, зрозуміють, що треба підприємству існувати, придбавати блакитне паливо, сплачувати за енергоносії, робити поточні ремонти. Я сподіваюся, що люди все-таки почують, і нам не доведеться, ну, вживати таких радикальних заходів, що все-таки все будемо ми врегульовувати або договором, або якимись гарантійними зобов'язаннями, ну, або повною сплатою, безумовно. Хто може, то варто сплачувати. Бувають просто дуже часті випадки, коли навіть от пенсіонери, вони сплачують і кажуть, що у мене там і переплата, а у більш молодого покоління, навіть у тих, у кого, я кажу, є можливість сплачувати. Немає можливості, все одно зверніться. До речі, також можна, якщо немає ще накопиченої заборгованості, що я раджу зробити? Ви, наприклад, розумієте те, що є фінансові труднощі, і ви не можете сплачувати повну суму нарахувань помісячно. Ну, наприклад, там виставляється там 2000 гривень в місяць. Ви розумієте, що ви не можете в зимовий період так сплачувати, оскільки там електроенергії більше в зимовий період. Але немає заборгованості, акцентую увагу на тому, що її не повинно бути. Ви звертаєтесь до нашого абонентського відділу, який знаходиться по вулиці Королеви Єлизавети 2, 15А. Це колишня вулиця Глінки, але там вже новий показчик. І написати заяву, що я зобов'язуюсь протягом всього року, тобто і в міжопалювальний період, і в опалювальний період сплачувати, знову таки, треба дивитися, які нарахування, там це в індивідуальному порядку вирішується. І знаходиться, знову таки, оптимальне рішення і для абонента, і для нас. І для вас як гарантія це так буде. Тобто вихід для тих, хто не має змоги сплатити, це або договір, або гарантійний лист, або так, реструктуризація. Дивіться, да, реструктуризація – це коли є накопичена заборгованість, угу. Гарантійний лист стосовно оплати цілий рік і влітку, і в міжопалювальний період, але коли нема заборгованості, можна написати такий лист. Так, тоді у нас не буде, ми будемо розуміти, у нас буде відповідна якби там поміточка, і ми не будемо звертатися там ні до суду, ніяких негативних наслідків для цієї людини не буде. Пані Анастасія, якщо вже все ж таки відключатимуть абонента від теплопостачання, як потім підключатись заново? Чи можливо це і через що доведеться пройти, які можливі етапи абоненту? Дивіться, ми ж не приватна організація, тобто це не буде ніяких фінансових додаткових витрат для самих споживачів. Тобто ми як відключили, так і повернемо. Єдине, що чого ми чекаємо, це для того, щоб люди все-таки більш активно до нас зверталися. Тобто якщо казати про якісь наслідки, там повторне підключення і якась вартість. Ні, цього не буде. Тобто ми відключили і ми потім повертаємо. Ну я сподіваюся, я ще раз наголошую на тому, що нам не доведеться такі радикальні методи застосовувати. Так. І повертаємось до наступного питання. Опалювальний сезон у Дніпрі ще триває. Як він проходить? Чи були надзвичайні ситуації? Скільки та як таких було? Стосовно надзвичайних ситуацій, були поодинокі випадки, десь був там і на житловому масиві Перемога, трошечки витік теплоносія. Це, в принципі, я не можу сказати, що це якась позаштатна ситуація. Буває таке. Наприклад, мороз, десь щось підмерзло, і трапляються аварії, які ми там потім бачимо, там десь хтось викладає там в соцмережах. Ми на такі випадки реагуємо дуже оперативно, тобто якщо брати випадок от той, який був там по набережній Перемоги, протягом години, навіть півгодини наша вже аварійна бригада була там, і протягом там декількох годин вже ситуація була усунена,
все якби повернулося до штатного режиму. Чесно, якщо, мабуть, таких прям, ну, якихось ситуацій там, ну, гучних, ну, мені здається, це може там до 3-4 ситуацій на, ну, протягом опалювального сезону. В принципі, все йде більш-менш нормально. Ми бачимо, що зараз немає таких відключень електроенергії, як це було, наприклад, торік. Ну, я маю на увазі в минулий опалювальний сезон. Тому, в принципі, все, я можу сказати, йде нормально. Зараз лютий, ми дивимося прогноз, взагалі теплий. Там до плюс, до плюс 15. Тому я сподіваюся, що ми вже все-таки будемо так от стабільно і дійдемо до завершення опалювального сезону. Надходили якісь скарги, звернення? От, так. З чим люди взагалі звертаються? Що вони потребують? Дивіться, люди, в принципі, звертаються завжди. Тільки є оголошення про початок опалювального сезону, і скільки б ми не казали, що це процес не одного дня, тобто ми не можемо запустити понад 370 котелень і ще теплорозподільчі пункти, все одночасно, все бігом, все зробити одномоментно. Тому спочатку опалювального сезону. Це було відсутнє опалення. Ви сказали, вже початок є опалювання, а у нас ще от немає. Ми роз'яснюємо, що котельня ще ваша не запущена. Або там, може, десь якась там зупинка теплорозподільчого пункту. Ну, під час, я маю на увазі, запуску. Потім відчинаються питання вже ті, що стосуються налагодження внутрішньобудинкової системи опалення. Це по окремій кімнаті, по окремому радіатору опалення. Ну, батарея для людей, так буде зрозуміліше. Тобто там вже більш такі питання. В принципі, в основному все відпрацювала обслуговуючі організації, міська аварійна служба, жилсервіси. Там, де ситуації були спірні, ми разом вирішували ситуацію. Там були у нас деякі проблеми. Одна Гладкова, наприклад, точніше, колишня Гладкова, зараз Квартальна вже. Сумісно також там виходили на обстеження, ситуації вирішували. Буває, наприклад, люди отримують платіжки, і в них виникають питання. От тариф збільшився, ну, наприклад. Ні, він не збільшився, він вже не змінюється, якщо не помиляюсь, четвертий опалювальний сезон. Тобто він на місці. Єдине, що все залежить від того, скільки споживається тепла будинком. А це залежить, безумовно, від погодних умов. Якщо ми віддаємо більше температури теплоносія, будинок більше споживає теплової енергії, відповідно, платіжка збільшується. Починають порівнювати, а от в позаминулому році я знайшла платіжку. Ну, знову-таки некоректно так порівнювати, тому що грудень, грудень були різні. Так, безумовно. Тобто грудень буває різний, буває більш теплий, буває сильно морозний, січень був холодний, наприклад. Тому доводиться людям роз'яснювати, що це залежить там від тих то факторів. А сам тариф, він не змінився. З чим ще звертаються? Ну, в основному, в принципі, це таке, мабуть, знаєте, топ питань. Якщо, наприклад, десь якесь там відключення або ведуться аварійні роботи, також спитали, але тут хочу подякувати за порозуміння. Тобто в цьому році не було ніяких таких, знаєте, там, ну, скандальних ситуацій. Тобто ми бачимо, ви працюєте, ви нам просто скажіть приблизно, до котрої там години, чи які у вас там перспективи, ви вже розумієте. Тобто, терпляче стало. В цьому році було якось, ну, от, терпляче. Їх не, я не можу сказати, що було просто, може, багато там, знаєте, аварій. Ні, не було такого. Але там, де траплялись поодинокі випадки, то люди якось ставилися з порозумінням все-таки. В принципі, мабуть, більше таких якихось консультацій. За договір реструктуризації зараз багато хто питає, консультуються теж. До речі, це я акцентую увагу і нагадую, хто не знає, можна робити на сторінці нашій офіційній сторінці КП «Теплоенерго», ДМР. Туди також можна надсилати свої питання і оперативно там на них отримати відповідь. Тобто дистанційно, навіть фізично, не приходячи до установи. Так, що дуже зручно. Ну і в абонентський відділ, ну, найгарячіші питання, скільки мені треба сплатити, а чого така заборгованість. Буває, що там в минулий місяць не сплатили або побачили там в Приват24, наприклад, от, до речі, в мобільних додатках буває так, що людина сплатила заборгованість, але завтра вона ще, завтра перевіряють, наприклад, а вона ще не оновилася, так, висить. І починається, я сплатила, воно не прийшло. Ні, воно все пройшло, це просто ще мобільний додаток оцей не оновив інформацію. Угу. Тобто з таким ще часто звертаються. Але знову таки все якось з порозумінням. З порозумінням, так, так, коректно і все. Ну і правильно підмітили, що тепліше на вулиці, за вікном все тепліше на весну, схоже, коли ж заплановано припинення опалювального сезону? Немає ще у нас дати про кінець
коли ми закінчимо в цьому році опалювальний сезон, ми будемо дивитися все ж таки на погоду. Тому що може таке бути, що лютий ще у нас там порадує нас теплими днями, а потім в березні, ми ж знаємо, пам'ятаєте, якийсь рік було, що і в квітні було холодно, так, і сніг був. Тому будемо дивитися на погоду. Це як завжди, там треба, щоб протягом там, 3 днів температура була нижче плюс 8. Ну і подальші плани на поточний рік, чи готуєтесь до надзвичайної ситуації, які зараз вживаєте заходи? Стосовно планів на поточний рік, ми вже будуємо плани більше на міжопалювальний сезон, тобто за результатами проходження опалювального сезону 23-24 вже складається план капітальних ремонтів. Тобто на що нам треба звернути увагу, на які адреси, де є проблеми, де вже застарілі мережі, тобто це вже йде робота, одразу от якби починається опалювальний сезон, ми одразу де видно слабкі місця десь. Тому такі от плани якби складаються, ну це вже на більше там на літній сезон, оскільки по завершенню треба ще провести гідравлічні випробування, ще раз продивитися, в якому стані мережі по завершенню сезону. Тобто якось так. Я думаю, що це буде як завжди відновлення ізоляції, заміна аварійних ділянок, ну теплових мереж, ревізія і заміна насосного обладнання, реконструкція котельного устаткування. Тобто, в принципі, все як завжди. Поступово готуємося вже до міжопалювального. Так. Ну і наостанок ваше звернення до споживачів. Я хочу ще раз всіх закликати не боятися звертатися до абонентського відділу. Тобто це ніхто не кусається, всі йдуть на зустріч, всі розуміють про те, що у когось немає можливості або є якісь фінансові складнощі. Ви просто зверніться, щоб ми це зафіксували і знайшли найоптимальніше рішення як для нас, так і для наших споживачів, навіть для споживачів-боржників. Дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про відключення боржників від теплопостачання у Дніпрі, хід опалювального сезону та підготовку до надзвичайних ситуацій. В гостях нашої студії була помічниця комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міськради Анастасія Сухіна. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!